Юрій Євдокимов до Новоархангельська приїхав із Бахмута Донецької області. У рідному місті впродовж 10 років працював хірургом-ендоскопістом, поки Росія повномасштабно не вторглася в Україну. Усі мої колеги по всій Україні, хто де. Обирав, шукав роботу, дуже мені сподобався головний лікар. Приїхав, подивився, жив у лікарні спочатку, місяць працював, потім родину перевіз, вже тут усі разом. Тепер з сім'єю Юрій орендує житло у громаді. Умови праці у Новоархангельській багатопрофільній лікарні влаштовують. Апарат новий, дуже гарна якість досліджень, люди узнають потрошки, та зараз вже розписано на тиждень точно. Черга із пацієнтів вишикувалася й до нової лікарки-ендокринологині із Краматорська. Наталія Пахарєва має 11-річний досвід. Також проводить і ультразвукові дослідження щитоподібної залози. А лікарня оснащена сучасним апаратом діагностики. Коли знайшла об'яву, написала, там було, ну, як резюме ставить. Мені лікар передзвонив. Майже 2 хвилини не пройшло. Я думаю, що вони були дуже зацікавлені у спеціалісті. Коли ми з ним поспілкувалися, з Віктором Павловичем, він каже, приїжджайте, не думайте, у нас все добре, ми знаходимося в центрі Європи. Це його були слова. Ну, ми так подумали, почитали ще трошки про село, про все, де знаходиться лікарня. Такого спеціаліста люди тут потребували. Не жалкуємо, що приїхали, бо люди дійсно потребують тут ендокринологічної допомоги. В районі дуже багато хворих на цукровий діабет. Дуже багато хворих, у яких є синдром діабетичної стопи. Дуже багато хворих, у яких вперше виявляється гіпотиреоз, тобто це важкі захворювання з недостатком гормонів щитоподібної залози. Лікарка каже, умови життя і роботи її влаштовують. Проте втримати спеціалістів тут важко, каже головний лікар Віктор Лавринчук. Через недостатнє фінансування з боку держави зарплату медики отримують із затримкою. Ми подали об'яви кругом, якщо до нас звертається, ми нікому не відказали, ми беремо всіх. Ну, згідно постанови Кабінету міністрів, ми беремо всіх. Хоча забезпечити всім необхідним, у нас немає змоги. Нам потрібен ще лікар-терапевт, потрібен фтизіатр і дуже потрібен анестезіолог. Ще один анестезіолог. Це зараз проблема не тільки в нас, це кругом. Ну і зараз до нас на підході має ще приїхати лікар-травматолог. Це теж він сам місцевий, має приїхати. Ну вони не можуть ніяк із Херсона вискочити. Самі ж лікарі-переселенці запевняють, фінансове питання для них наразі не так актуальне, як можливість допомагати хворим. Коли ти був там, де війна, і ці гроші це вже на другий план відходять. Головне, що є житло, спокій, є праця, і рано чи пізно ці гроші все одно їх віддадуть. Але що ж сидіти? Треба працювати, життя ж продовжується. Люди також хворіють, війна війною, але патології дуже багато. Голова Новоархангельської громади Юрій Шимановський каже, працюватимуть над тим, аби забезпечити спеціалістів власним житлом. Є такі, що їм подобається тут. Будемо максимально. Є такі, що немає нікуди вертатися, що там їхні домівки. Зараз поки на квартирах стараємося оплачувати комунальні послуги, оплачувати вартість житла. І будемо працювати над тим, щоб викупити квартири. До 1 вересня в громаді планують придбати першу квартиру для медиків-переселенців. Приватизувати її можна буде, якщо лікар пропрацює у громаді впродовж 10 років. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.